Відбувся ще один круглий стіл з переселенцями на тему інтеграції внутрішньопереміщених осіб у Бродівську громаду. Досвід, перспективи, ризики. Детальніше про це у сюжеті Романа Єльчинінова. У приміщенні пенсійного фонду за ініціативи громадської організації «Донбас інтеграція» відбувся круглий стіл, у якому взяли участь заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, радник Мінсоцполітики України з питань вимушених переселенців у Львівській області Оксана Яковець, внутрішньопереміщені особи, представники влади, представники державних структур та засоби масової інформації. Спілкувались про все. Здебільшого переселенців турбувала несправедливість, яка проявляється щодо них. Наприклад, були випадки, коли після якоїсь крадіжки вони стали першими підозрюваними, оскільки переїхали зі Сходу. Така невиправдана репутація східняків їх неабияк засмутила. Також чимало запитань було й до начальника управління праці та соціального захисту населення Ігоря Гащака. Окрім іншого, переселенці цікавились оздоровленням власних дітей. Це на початку квітня департамент тільки буде знати, які санаторії чи відпочинкові заклади приймали участь, які виграли і скільки путівок можна буде їм, ну, їм закупити. Фактично вся картина по оздоровленню і по закладах, територіях, по кількості дітей ми будемо мати, ну, десь на початку квітня, в середині квітня місяця. Але це зовсім не заважає тим батькам, які вже бажають оздоровити дітей чи скерувати їх на відпочинок, звернутися в управління соцзахисту з відповідними заявами. Заява дуже проста. Прошу виділити путівку для оздоровлення дитини. Якщо, знову ж таки, я хочу, щоб ви розуміли, оздоровлення, відпочинок – різні речі. Оздоровлення – це ті заклади, які мають, крім розважальних, пізнавальних, культурних, ще й медичну частину. І для цього, щоб дитина поїхала в такий заклад, вона має мати скерування з медичної установи, з рекомендацією, куди саме і що саме ми лікуємо. Тому вам це нічого не заважає вже подавати такі заяви, і якщо є така медична довідка, в додаток довідку. Якщо просто на відпочинок, то пишуть просто в літній період. Проте є і позитивні результати. Так, наприклад, згідно статистики, у Львівській області виявлений високий рівень адаптації та інтеграції переселенців у місцеві громади. Я маю статистику, у нас понад офіційно, в нас понад 270 людей відкрили власний бізнес за тих 2 роки, де є наймана робоча сила. Тобто це люди, які мали можливості, мали потенціал, мали, ну, зрешті, енергію, життєву позицію щось робити тут. Вони, мало того, що вони для себе щось зробили, вони ще й для місцевої громади зробили. А є там статистика, вони Кримчані і Лівосток? Є все, є все. До речі, я хочу сказати, що, ну, звичайно, оскільки в нас співвідношення 1 до 2, тобто 2/3 з загальної чисельності, це зі Сходу переселенці, 1/3 лише з Криму, то співвідношення по робочих місцях в нас 60/40. 60 східники, а 40 кримчани. Тобто тут також можна задуматися. Я вам більше того скажу, вони навіть відстежили, правда не знаю яким макаром, але якось їм це вдалося, кількість людей, які виїжджали на сезонні роботи в Чехію, в Польщу, в Австрію, в Фінляндію. І вони навіть це порахували, що таким чином переселенці в якійсь мірі навіть дають фору місцевим мешканцям. Вони швиденько зорієнтувалися, де можна заробити, причому непогано. Про проблеми у сфері освіти, вигнані з рідної домівки, спілкувалися з начальником відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Миколою Сторожуком. От якраз проблема психологічних служб, бо люди нас приходять, дипломи мають, роботу вимагають, ефективність від тої самовіддачі тих психологів наших шкільних значно ну, малоефективна, скажімо так. А культурні є програми є скаркіта? Можна наших дітей туди? Ну, бачите, ну, в основному це робиться все на рівні закладів, закладі освіти, бо відділ. У нас тут є діти такі, вони вже 3 роки зоопарка не відвідали, кінотеатра не відвідали. Дітей автобус, тут цілий автобус, більше як 30 дітей. Тих наших тут не так багато дітей, навіть хоч би виборочно когось не запросили, звичайно, треба всіх. Ну, тут можна дати такого прискорення декому, я зрозумів. Особливо обурювало жителів Сходу те, що влада робить різницю між дітьми внутрішньопереміщених осіб та дітьми учасників АТО. Чому наші діти також виїхали з-під снарядів
і тих вибухів, всього. Значить, вони десь далі залишилися. Нічого. Я розумію, що в цих діток теж тати, і когось немає вже, і то дуже жаль, і дуже болісно, що вони як діти АТО. Чому наші діти виїхали звідти з того АТО, яке називається АТО? Чомусь вони далі зовсім їх сюди не беруть, туди, де тих дітей. Навіщо ділити дітей? Треба в школі, скрізь. Читати. Ми читаємо одну історію, однаково з ними розмовляти, не везете тих, не везіте цих, не розділяти, вони все розуміють, їм 10, 15, 16 років, вони все це розуміють. Ви бачите, яка система? Чому так? Чому? Отож, думки звучали різні. І сподіваємось, місцева влада таки знайде спільну мову з переселенцями, а їх проблеми, якщо не всі, то хоч частково будуть вирішені.